Сьогодні Ощадбанк розпочав виплату субсидій готівкою. Їх отримують 46 тисяч жителів області. Про це ЮА Чернігів сказав директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олег Русін. Середній розмір субсидій в області – 1840 гривень. Грошима її отримують ті, кому вона була призначена до 31 грудня 2018 року. Як виплачують монетизовану субсидію, бачила Дар'я Янушкевич. Це відділення Ощадбанку в Чернігові на проспекті Миру, 19. Сьогодні перший день, як тут почали виплачувати субсидію готівкою. Об 11-й у черзі за грошима сидять 4 жінки. Людмила Омельченко приїхала з Чернівського району отримати 2 тисячі гривень призначеної субсидії. Ми зекономили за місяць, у нас виходить 500 гривень нам. Тобто на 200 кубів ми напалив, а за остачу буде нам презент. Технічна підготовка дуже погана, тому що виснув всі комп'ютери. Всі комп'ютери. І щоб карточку оформити, і щоб гроші отримати. Ми вже сидимо 2 години. На сьогоднішній день, так, немножко з утра є технічні проблеми були, але вони устранені. Це зв'язано з тим, що по всій Україні почали сьогодні виплати, да? Тому система працює немножко медленніше, ніж нам би хотілося. Вдалося, слава Господу Богу. Я, наприклад, обслуговування банка дуже задоволена, люди привітні, але підвели машини. Я думаю, що наступним клієнтам повезе менше з 9 годин без 15-12. Ну, я думаю, цю вина тільки технічна. 86-річна пенсіонерка Любов Степанова каже, у черзі стоїть 1,5 години. Мені ноги болі, я не хочу йти з цими зв'язуватися. Мені треба, щоб додому принесли пенсію, мені треба субсидію. А я хожу уже сьогодні в 3-му місяці. За тепло насчитує 2000, 1600 дають, так, я не пам'ятаю. А остальное там. Так що, мені кажется, тоді було лучше. Пенсіонери мають отримувати субсидію разом з пенсією. Всі решта – у відділеннях Ощадбанку з 12-го числа кожного місяця. Для цього потрібен паспорт та ідентифікаційний код. Громадяни, які не є пенсіонерами, вони можуть отримати свої кошти, призначену субсидію, в установах Ощадбанку, причому в будь-якій зручній установі, тобто тут нема прив'язки для громадянина до якогось конкретного банку. В будь-якій установі Ощадбанку отримати по програмі «Швидка копійка», це програма банківських переказів. Якщо людина планує отримати на відкритий карточний счет в Ощадбанку, він мог спокійно прийти, відкрити карточний счет зарані, щоб з сьогоднішнього дня йому субсидія пішла на карточний счет. Якщо карточка не є, то потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код. Ці документи необхідні для виплати денежного переводу в касі, або відкриття карточного счету. Начальниця відділення банку каже, аби не стояти у черзі на виплату субсидії готівкою, можна записатися онлайн на сайті Ощадбанку. Час отримання грошей можна обирати. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.